Цьогорічні президентські перегони з найбільшою кількістю бажаючих. Своєрідний рекорд кандидатів на посаду президента України зареєстрували в Центральній виборчій комісії. На сьогоднішній день це 30 осіб. Загалом посісти головне крісло країни хочуть 90 претендентів. До цього рекордним був 2004 рік. Тоді за президентське крісло боролися 26 кандидатів. Цифри, вочевидь, будуть оновлюватись найближчими днями, сьогодні, завтра. Чому? Тому що Центральна виборча комісія, згідно з законом про вибори президента України, повинна не пізніше, ніж на 5-й день після дня отримання документів, вивчити їх і прийняти відповідне рішення або реєструвати, або відмовити в реєстрації. Давайте казати відверто, що більшість так званих людей, які подали заяви, це технічні кандидати. Тобто йдеться про розмивання протестного електорату, відтягування голосів. За принципом, якщо відкусить 0,5 або відсоток, то вже добре.